Наталія Дрозд у туризмі 15 років. Вона каже, коли почалася повномасштабна війна, туристичні поїздки зупинилися повністю. Тоді жінка допомагала українцям з евакуацією за кордон. Наталія розповідає, подорожі відновили з весни 2023 року. Вона організовує паломництва у Боснію і Герцеговину, Хорватію, Грецію та Ізраїль, а також екскурсії християнськими святинями України. Людей не те, що не зменшується, їх з кожним місяцем, з кожною поїздкою збільшується і розширюється географія. Нема можливості зараз відвідати відпочинок морський в нас в Україні. Ми поєднуємо Меджугор'є з відпочинком на побережжі Адріатичного моря. Ми заїжджаємо в Хорватію і багато їде мамусь з дітьми, бо саме для дітей море важливо. Мами з дітьми – основна категорія туристів, каже директорка туристичної фірми Івана Романська. Найпопулярнішим напрямком в силу того, що він є найзручніший, найпростіший – це залишається Болгарія. Є прямі чартерні рейси з Тернополя, автобусні у Болгарію, і звичайно, що це найпростіше, найдоступніше. І тим більше, що Болгарія – це йде дитячим курортом, там готелі приймають діточок при двох дорослих безкоштовно. За словами Івани Романської, жителі Тернопільщини також їдуть до Греції, Чорногорії та Албанії. Також жінка організовує відпочинок в Україні. Закарпаття, Карпати, Світязь стає відпочинком також по Україні. Найчастіше влітку люди обирають тури в Туреччину та Єгипет, розповідає керівниця офісу одного з туроператорів у Тернополі Анастасія Костецька. За її словами, авіаперельоти доступні з Румунії, Польщі та Молдови. Проте такої кількості бронювань, яка була до повномасштабної війни, немає, каже Анастасія. Є пожвавлення, але не прям таке, тому що чоловіків не випускають, багато жінок не хочуть їхати без чоловіків. Ну і, в принципі, типу, є бронювання, але не так активно, як позаминулого року. Анастасія каже, з усіх, хто бронює тури, приблизно 10% – чоловіки. Дівчина розповідає, часто люди просять замовити готелі, в яких би не проживали росіяни. Є певна кількість готелів в Єгипті і в Туреччині, які спеціалізуються, які поставили типу, собі галочку, що не приймають росіян, але це дуже маленький відсоток зі всіх готелей. За словами Анастасії Костецької, восени кількість охочих поїхати в туристичні тури до країн Європи може зрости. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, якому відпочинку вони віддають перевагу. В Яремчі були цього року. Планували їхати на море, але в зв'язку з Каховською так ситуацією передумали. Так, в Болгарію хотіла їхати. Ми їздили в Карпати недавно і також минулого року я їздила з мамою в Італію на 2 тижні. Я люблю подорожувати і мені подобається, але, ну, скажімо, машини в мене немає, поїздом, собакою теж складно, залишити собаку нема на кого. Ну і потім, ну, якось, я думаю, то не дуже гарно під час війни, коли йде війна, і одно зрозуміло, що користі тут в мене такої немає, але ну, це буде виглядати, ніби як я тікаю з цього, з країни, коли в країні, ну, невідомо, що тут як. Коли вже щось там наладиться, то, думаю, пізніше я вже якось відведу душу кудись. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.